Днями на території Рівненського ліцею «Колегіум» відбувся захід спортивно-оздоровчої реабілітації. Охочі грали у бадмінтон, футбол, а для любителів собак провели каністерапію. Це ми вже проводимо протягом останніх там півроку реабілітацію спортивно-оздоровчою і спортивною реабілітацією ветеранів та членів сімей ми займаємось з вересня 2023 року. Так само ми долучили наш проект наших партнерів і друзів з Докадок каністерапевтів і психологів, бо це є теж один із видів розвантаження для наших хлопців і терапії для наших хлопців. Подібні заходи проводять далеко не вперше. До спільних активностей залучають військових, які зараз на реабілітації, дітей із синдромом Дауна чи вадами розумового розвитку, школярів та їх родини. Дуже важливо, щоб ми всі вчилися в майбутньому на десятки років правильно, адекватно сприймати, по-перше, нас, їх, і бути банально вдячними. За словами організаторів, такі заходи дуже важливі, зокрема для військових. Спортивно-оздоровча реабілітація – це частина загальної реабілітації. Військовослужбовці відновлюються фізично і ментально. Ми живемо в такій суспільстві, що в нас вже будуть ветерани, у нас будуть люди на милицях, нас... І ми не маємо їх шкодувати, ми маємо з повагою відноситись до їхнього подвигу і максимально забезпечити їхню участь в суспільному житті. Футбол для всіх проводять вже в четверте, бадмінтон – в сьоме. Також цього разу до активностей доєднали каністерапію. Військові та діти могли провести час із донором і Кендіс. Масштабно практикувати каністерапію пані Олена розпочала 3 роки тому. Її колезі донору 9, і він залюбки проводить час із дітьми та військовими. Донор абсолютно спокійно працює з дітьми. Він розуміє, коли дитині подобається, коли дитина трошки є, має якісь певні страхи, коли в дитини, якщо це діти, наприклад, з особливостями, коли вони мають якісь моменти, їм важко. Донор ці моменти спокійно відходить, дає можливість дитині адаптуватися, прийти в себе. Військовим це теж подобається, то що є можливість його потрогати, погладити, помацати, робити з ним певні команди. За словами психолога, заняття з песиками для військових – це великий крок на шляху до повного відновлення. Великий вплив в тому, що до собаки відразу є довіра. Взагалі військові дуже люблять собак, тому що собака, вона підкорюється людині і вона йде поруч з людиною, тобто домінує людина, а військові, вони, так як вони постійно в процесі підкорення знаходяться, вони відповідно відновлюються за допомогою собак, за допомогою спілкування і партнерства з собакою. Леонід – військовослужбовець. Чоловік 12 років жив у Італії. Повернувся в Україну, де його і застало повномасштабне вторгнення. З перших днів захищав батьківщину. Наразі проходить реабілітацію у Дубні. Виїхати за приділи лікарні, хоча ми благодарні нашим реабілітологам, нашим врачам, але сам факт попасть, знаєте, в круг людей, де дітки бігають, знаєте, це вже міняє в плані психіки, це розслабляє, це дуже важливо. Подібні заходи проводитимуть і надалі, долучатимуть і інші види спорту, а в кінці цього місяця у місті планують відкрити центр каністерапії. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.